Урочиста церемонія посвяти в Спудеї інавгурації 2013 відбулася 1 вересня в Національному університеті Острозька академія. Студентами українського Оксфорду цьогоріч стало більше 400 юнаків та дівчат з різних куточків України. Традиційно на захід завітали театралізовані герої – фундатори Острозької академії княжна Гальшка та князь Василь Константин Острозький, а також інші видатні діячі Острозького культурно-освітнього осередку. Із вітальним словом першим звернувся до інавгурантів ректор університету Ігор Пасічник. Першочергово вітаю вас з тим, що ви стали сподаями найславетнішого навчального закладу України – Науково-дослідного національного університету Острозька академія. Щодо Миколи Жулинського, то він відвідує церемонію інавгурації уже багато років поспіль. І зазначив, що не може не висловити щирого захоплення сучасною академією. Дивно, що так, за такий короткий період часу ми маємо унікальний вищий навчальний заклад в Україні. І це справді варте подиву і захоплення. У присутності професорсько-викладацького складу та гостей свята першокурсники дали обіцянку Спудея Острозької академії, а також отримали у подарунок книгу життя – Біблію. Варто зауважити, що присягу склали і викладачі вишу, які минулого року захистили дисертаційні дослідження. Тож професорсько-викладацький склад Острозької академії поповнився 4 докторами і 14 кандидатами наук. У перший день свого студентського життя першокурсники мали нагоду послухати лекції Миколи Жулинського і проректора з навчально-наукової роботи Петра Кралюка. Виступи присвячені постаті Тараса Шевченка і формуванню національної ідентичності українців. Завершилося свято відкриттям етнографічної виставки, яка постійно діятиме у підземній галереї Острозької академії. Мар'яна Росоловська, Юлія Яручик, Олександр Пахальчук. Острозька академія.